Аби бути цілий день бадьорим та життєрадісним, треба знати кілька секретів боротьби за вітамінозом. Якщо ви не хочете бути сонними та млявими, кожен ранок починайте зі склянки свіжовичавленого морквяно-яблучного соку. Такий фреш не тільки збадьорить на цілий день, а й забезпечить організм необхідними для здоров'я мікроелементами. А от буряковий фреш – один з найсильніших народних засобів для зміцнення імунітету. Буряк корисний для серцево-судинної системи, зміцнює нігті і волосся і регулює процес травлення. Ліками для нашого організму є і журавлина з цукром – відмінний засіб для профілактики авітамінозу. А більше, як уберегти себе від нестачі вітамінів, розкаже наш Андрій Нєшин. Навіть люди, які харчуються виключно здоровою їжею, можуть недоотримувати основних вітамінів та мінералів. І хоча осінній період не передбачає їх значної нестачі, все ж таки холоди, застуда чи грип можуть позбавляти ваш організм корисних елементів. От, приміром, Андрій каже, нещодавно перехворів грипом, а після як одужав, виявилося, що в його організмі не вистачає вітамінів. Я в последнее время начал больше уставать, сходил к врачу, они сказали, что это осенняя недостача витаминов, ну и порекомендовали больше употреблять фрукты, свежие овощи и тому подобное, чтобы восстановиться. Лікарі кажуть, при перших ознаках недостатності вітамінів треба звернутися до них. І хоча достоменно і остаточно це можна виявити за аналізом крові, проте є зовнішні ознаки того, що ваш організм знаходиться у зоні ризику. По-перше, це безпідставна втома. Слідкувати за тим, щоб не підвищувати свою втомленість, тобто навіть звичайний режим дня дотримуватись його, висипатися. Не стреси, не за якби не запивати міцними алкогольними напоями і сигаретою. Якщо у вас бліді повіки та нігті, це перший дзвіночок, що в вашому організмі бракує заліза. Воно міститься у м'ясі та морепродуктах. Для вегетаріанців джерелом цього елементу можуть бути шпинат або нут. Високий або низький кров'яний тиск може свідчити про недостачу вітамінів D або B12 відповідно. Дослідники кажуть, вітамін D міститься у лососі, апельсиновому соку та грибах. А гарним джерелом вітаміну B12 є малюски, форель, лосось, молоко, яйця та різні каші. Якщо люди вживають хліб, то це постачання вітамінів групи B. Вітамін С буває в хлібі теж. Якщо це мікроелементи, то теж спектр достатньо широкий в різних продуктах. Якщо нещодавно у вас були переломи кісток, це може викликати недостачу кальцію. Також наші кістки втрачають кальцій після 30 років. Кращим джерелом поповнення кальцію лікарі називають цитрусові, петрушку, кріп, капусту, молоко та сир. Ну і на останнє, на що необхідно звернути увагу, це тріщинки у куточках вашого роту. Цей прояв може фіксувати дефіцит вітаміну B6. Наш організм має здатність дуже повільно накопичувати цей вітамін. Лікарі кажуть, його нестача також може свідчити про виснаженість. Тож його ви знайдете у нуті, тунці, лососі, зернових, бананах та у соусі марінара.